На Білгородському шосе відбувся чемпіонат України з маунтинбайку в естафетній командній гонці. Це їзда на гірських велосипедах по бездоріжжю. Змагання зібрали 200 спортсменів з різних областей країни. 13-річна Олена приймає участь в чемпіонаті вперше. Жду більше всього побіду, а так емоції жду, щоб час добре провести, ну і побідити. Препятствия, камні, бревна, прыжки є всякі, трампліни, різні повороти, ну, непредсказуємость в гонках. Спортсмен пояснює, щоб займатися цим видом спорту, потрібно багато тренуватися і мати спеціальне спорядження. Велосипед повинен бути гірським, з перемикачем швидкостей, посиленою рамою і шинами з протектором. Займатися краще у лісовій або гірській місцевості. Спортсмени змагаються на спеціалізованій трасі в лісопарку. Вік учасників – від 13 до 40 років. Сьогодні ми проводимо чемпіонат в естафетній командній гонці. Це підрозуміває, що в лісу є дистанція 5 кілометрів. Команда состоїть із 5 учасників. І кожен учасник має проїхати по одному кругу і передати естафету наступному члену своєї команди. Таким образом, всі команди проїжджають по 5 кругів. Це 25 кілометрів. Виграла харківська збірна. 5 спортсменів нагородили золотими медалями. Змагання у Харкові стали підготовкою до відбіркового чемпіонату України, який відбудеться у липні в Чернівцях. Олена Верокомська та Олексій Калмик. Медіагрупа «Об'єктив».